Після більш ніж 2 років розслідування НАБУ почало оголошувати підозри причетним до впровадження формули «Роттердам плюс». Детективи хочуть довести її незаконність. Утім, низка судів, які відбулися з цього питання у минулі роки, довели – формула була законною та прозорою. Серед тих, кому пред'являють обвинувачення – представники НКРЕКП. Ті ж заявляють про тиск з боку детективів НАБУ та політизацію справи, пов'язаної зі зміною влади в Україні. У конфлікті розбиралися журналісти сьогодні. Серед 6 осіб, яким НАБУ пред'явило підозру стосовно впровадження формули «Роттердам плюс», один із колишніх членів НКРЕКП Володимир Євдокимов. Серед підозрюваних також Дмитро Вовк, тодішній голова Нацкомісії регулювання енергетики та комунальних послуг. Він у коментарі сьогодні заявив, не вбачає ані у діях своїх, ані у діях колег жодних порушень. Саме рішення погоджувалося з іншими державними органами. Також Вовк говорить і про тиск з боку детективів НАБУ на себе та інших колишніх членів НКРЕКП. Він називає справу медійно-юридичною бульбашкою і переконаний, слідчі не мають доказів, щоб визнати формулу «Роттердам плюс» незаконною. Ще в 2016 році проти цього нормативного документу подавали позови феросплавні заводи. 3 інстанції судів встановили, що комісія діяла в межах повноважень з врахуванням балансу інтересів всіх сторін, виважено і неупереджено. Тому, в принципі, розслідування, на мою думку, відбувається по вже встановленим фактам, що свідчить про упередженість та політизацію цієї справи з боку детективів. Адвокат Дмитра Вовка твердить, підозри у вчиненні злочину її підзахисному не вручали, а експертиза НАБУ щодо формули «Роттердам плюс» не є обґрунтованою. Серед тих, кому НАБУ передало повідомлення про порушення, представники компанії «ДТЕК», яка видобуває українське вугілля і виробляє з нього електроенергію на власних ТЕС. У ДТЕК наголошують на безпідставності підозри НАБУ щодо методики ціноутворення на енергоносії на основі імпортного паритету. Завдяки формулі «Роттердам плюс» вдалося відійти від ручного ціноутворення в енергетиці. ДТЕК вважає, що жодної обґрунтованої причини для подібних слідчих дій немає, а підозри слідства безпідставні. Порядок, щодо якого мають претензії слідчі органи, визначив прозорі правила роботи на оптовому ринку електричної енергії, які раніше були відсутні. Співробітники ДТЕК надали НАБУ необхідні документи та відповіли на запитання. Наразі готові допомогти детективам розібратися у складних процесах, результатах експертиз міжнародних компаній та встановити відповідність дій українських енергетиків сучасним світовим практикам. Поки ж сторони конфлікту готуються до судів, які можуть розпочатись найближчими днями. Павло Тирський, Віталій Ністратенко. Сьогодні канал «Україна».